3 вересня нічна зміна гірників шахти «Октябрьська» відмовилась підніматися на поверхню. Робітники пішли на конфлікти з керівництвом КЗРК та залишились на глибині у понад кілометр. У той же день підземну акцію підтримали інші гірники. Условия нет, а зарплата еще хуже. 10 тысяч получать грязными. Извините меня. Ходили на этот самый, на комбинат, разговаривали, сказал, что мне плевать на людей, это так мягко сказано. Унизили наш труд полностью, нас не слышат. Друга доба ознаменувалася наземним протестом. Акцію влаштували біля адмінбудівлі КЗРК. Кількасот працівників шахти з плакатами вийшли на підтримку підземників, аби відстояти свої інтереси. Їх там зараз знаходиться 29 чоловік. Готові там сидіти далі і ждуть зустрічі з генеральним директором. Події розвивалися хвилями. Частина обурених робітників бажала штурму адміністрації, інші виступали за мирний діалог, але всі без винятку прагнули прямої бесіди із гендиректором підприємства Сергієм Новаком. Під тиском протестувальників гендиректор таки погодився залишити кабінет. Люди, которые находятся сейчас в шахте, не работают, они не получат ни заработной платы, ни каких-то либо компенсаций. Но увольнения за этого по закону нет. Одне з кричущих питань для гірників – оплата праці. Керівництво КЗРК під несхвальні відгуки парирувало так. Наші всі дії з минулого року, з сентября, направлені на те, щоб оптимізувати чисельність нашого предприятия, и эти деньги перенаправить на повышение заработной платы. Этот промежуток времени мы подняли косвенным путем. То есть мы не говорим, что мы поднимаем зарплату Иванову, Петрову, Сидорову. Мы поднимаем расценки. И вы это видите с апреля прошлого года. З цього дня під стінами адміністрації «Кривбас-Залізгрудкому» мітингують щодня. Гірники обурені, менеджери комбінату мають багатомільйонні доходи, а люди, що працюють під землею, змушені домагатись заробленого. Протестувальників під землею вже кількасот на всіх шахтах комбінату. Ждемо відповіді про підвищення заробітної плати. До сих пор ми не отримали відповіді на наші требування. Єдине, що ми слышимо від адміністрації шахти – і комбінату, угрози, і запугування. На недільному мітингу незалежна профспілка КЗРК вирішила перевести протести з стихійного в правове поле та зібрати підписи для трудового спору. Вже з понеділка акція протесту набула безстрокового характеру. На тижні на офіційному сайті КЗРК з'явилась заява керівництва. Було зірвано нормальний виробничий процес, адже адміністрація вимушена була не допустити до роботи у підземних умовах працівників наступних нічної та ранкової змін. Внаслідок усіх зазначених подій зірвано виконання плану виробництва шахти. Суми спричинених збитків наразі розраховуються та будуть звернені до відшкодування у встановленому законом порядку винних осіб. Про події повідомлені правоохоронні органи, Служба безпеки України та Кабінет міністрів. Нечисельна група осіб, грубо порушуючи законодавство щодо проведення страйків, гірниче законодавство, вимоги до безпеки в підземних умовах, право інших громадян на працю, перешкоджаючи законній підприємницькій діяльності комбінату, наражаючи на небезпеку себе та оточуючих, завдала шкоди не лише немайновим інтересам громадян, але й спричинила збитки в особливо великому розмірі ПАТ «Кривбас-Залізрудком». Вказане не може бути і не буде залишеним нами без адекватного реагування. Протестувальники сприйняли це як погрозу. Не отримавши бажаної реакції від власників комбінату, шахтарі прийшли за підтримкою до мерії. Ви знаєте, що я завжди на вашому боці в цій справі. Але є приватні підприємства, згідно законодавства, що органи місцевого самоврядування не мають права втручатися в ці дії. Тут теж ми можемо бути з вами солідарними, і я запевняю вас, що буде у нас сесія, ми і це питання сформулюємо. Позачергова сесія відбулась вже наступного дня. Керівництво КЗРК проігнорувало запрошення взяти участь у пленарному засіданні. На сесії депутати одноголосно підтримали звернення до президента, Кабміну та Верховної Ради з вимогою до державних органів провести перевірку шахт КЗРК і захистити інтереси шахтарів Кривбасу. Ми вважаємо вимоги наших шахтарів Кривого Рогу справедливими і виступаємо на захист їх законних прав.
Саме вони, шахтарі, гірники, металурги, своєю працею і здоров'ям підтримують економіку нашої країни. Вимоги шахтарів по першому і другому списках мають бути виконані в інтересах десятків тисяч працівників інших промислових підприємств. Гірники заявляють, за три роки намагань врегулювати конфлікт жодна зі спроб не була успішною. Розуміння з адміністрацією немає. Умови праці серед головного, що турбує людей. Вони ж не розуміють, в яких умовах ми навіть працюємо, розумієте? Ну от хоч би один із них спустився, бо так постояв би, наприклад, з проходчиком в забої побурив би. Він, я думаю, минут 15 більше б не витримав. Техніка сама по собі, вона вже давним-давно себе ізжила. Накладки лопаються. Вообще не выдерживают, просто, я не знаю, качество ноль, материалы поставляемые просто найнижшего качества. Після звернення депутатів міськради у ситуацію втрутилися представники державних органів. Находится здесь первый заместитель Министерства экономики Юлия Свириденко, а также заместитель Держпраці України Дернега. Вот, сейчас происходят переговоры. Утім, швидкого рішення на свою користь шахтарі не дочекались. На сегодняшний момент по факту переговоры не прекращены, ну как бы взяли паузу. То есть сторона собственника не вышла, ни с одной, ни с другой стороны, то есть диалога пока нет. У четвер на підтримку гірників у місті провели автопробіг. Ми теж не сидимо даром, а підтримуємо їх. Шахта Гвардейська, підтримку глубарей! 10 вересня стало відомо, адміністрація КЗРК готова підняти зарплату гірникам на 10-25%. Та протестувальників таке рішення не задовольняє. Адміністрація підприємства кинула кістку гірникам. Це не те, чого вимагають шахтарі. Мінімум 45% на першому етапі підвищення зарплати, адже вона не зростала близько 3 років. Тим часом гірники налаштовані принципово. Кажуть, стоятимуть на своєму. Іван Проводов, Максим Пономарьов, Олег Каплій, Роман Кравченко, постфактум.